Вітаю! В Летичівському районі, де утворилися дві територіальні громади, стверджують, освіта беззаперечно в пріоритеті. На це націлена і реформа галузі, яка теоретично справедлива і гарна. Але чи так це на практиці? І чи дійсно децентралізація у чомусь допомогла освітянам? Ми запитали у вчителів, вихователів дошкільних навчальних закладів і тренерів спортивних шкіл. У Суслівцях Летичівського району змінилася демографічна ситуація. На краще, бо в цьому та кількох навколишніх селах дітей побільшало. Не набагато, щоб гучно заявляти про бебі-бум, але ще одну групу в дитячому садку все ж відкрили. У нас 2 роки тому була одна різновікова група. За останніх цих 2 роки у нас збільшилось дітей на 12 дітей, і ми мусили відкрити ще одну групу. Є така тенденція, що молоді люди почали будуватися в нашому селі, залишатися, і побільшило населення в нас. Ми до цього дуже раді. Не всі дітлахи з Сусловиць, є іще з кількох сіл. Їх довозять сюди шкільним автобусом. Найвіддаленіші села за скільки кілометрів? 10-12 кілометрів. Є шкільний автобус, який щоранку довозяться з села Копитинці, із Попівець до школи і разом з тим привозять діток до нас в садочок. У садку, кажуть його працівники, міцна матеріальна база, бо освіта в громаді – пріоритет. Завідувач перераховує все, що придбали останнім часом і на що раніше ніяк не вистачало грошей. Закуплений був пилосос, холодильник другий був закуплений принтер. А коли матеріально-технічна база міцна, легше працювати творчо. У цьому садку також намагаються працювати прогресивно. Наприклад, крім вихователів, з дітьми спілкуються і психологи, які радять враховувати особливості малюків та навіть їхній настрій. Приміром, хто хоче усамітнитися, може сховатися на якийсь час ось у цьому кріслі. Як тебе звуть? Шишуні Витина. Ти тут часто сидиш? Трошки. Часто ображаєшся на когось? Трошки. Є час розкидати каміння і час збирати. Це ми про дитячі садки, які колись з метою економії зачиняли і яких за кілька років уже не вистачало. Це і про дошкільний заклад у Летичеві з назвою «Веселка», який закривав, за іронією долі, теперішній селищний голова Ігор Тисячний, який його і відкриває. Я ініціював цей садик закрити, так були важкі часи, не було фінансування і не було дітей. Садики були не наповнені дітьми і ми його призупинили. На скільки років? І так поволі досить, ну років, напевне, на 12. Кількість дітлахів у групах не перевищує 20, що й правильно з усіх точок зору. Однак решта дошкільних навчальних закладів Летичева вже були переповнені, і частину дітей батьки перевели сюди. Садочки переповнені були і є трошечки, ми їх розвантажили вже, попереходили з інших садочків до нас. Це більше так 4-5 років. Власний садок намагалися відновити і раніше, та не вийшло. Такий проект був з голландцями, було вирішено почати реконструкцію даного закладу. Але от знаєте, 11-й рік, 12-й рік, взагалі тоді гроші мало виділяли на все це. Якщо гроші навіть і були, то через казначейство нічого не можна було зробити. І якось воно по чуть-чуть, дуже довго, монотонно робилося і ніяк не відкривався. А вже коли була створена громада, у 2014 році, десь через рік, вже завершились тут повністю роботи і відкрили. Відколи садок запрацював, жодних фінансових проблем заклад немає, каже завідувачка. Селищний голова підтверджує, на освіті не економлять. Ну яка проблема? Якщо ми кажемо, що якийсь кошти не вкладає, то ми виділяємо в першу чергу дошкільнятам, школам, діти в нас на першому місці. І все вкладаємо в це, не будемо жаліти коштів. Чимало дорікань останнім часом у батьків на харчування в шкільних їдальнях. Котлети без м'яса, обридлі всім щоденні каші без вершкового масла та утиск пільговиків. Як у цьому питанні в двох громадах Летичівського району ми вирішили поцікавитися. У Суслівцях, в садку «Ромашка», діти харчуються добре. Принаймні, їхні батьки жодних скарг до їжі не мають, як і до її вартості. Батьки платять в середньому від 9 до 10 гривнів. 40% від вартості харчування. Добре годують учнів і в Летичівському НВК номер 1, де керує колишній освітянин з обласного центру. Не потрібен я місту, знайшла мене область. Запропонували стати директором. Ну, поки що я виконуючий обов'язки Летичівського НВК номер 1, опорна школа. Чоловік каже, радий такому призначенню, бо в цій громаді про галузь дбають. І харчування не менш важливо, аніж все решта.
Завідувачка виробництва переконує, за якість продуктів її підопічні відповідають, як і за дотримання ноти закону стосовно харчування пільговиків. До 700 дітей харчуються в їдальні. Перші, четверті класи 340 харчуються безкоштовно на 11,70. І далі йде поток по лінії, потік, харчуються 200 чоловік. І далі йдуть групи продовженого дня, також 200 чоловік, 220, 210, як коли. Десь дітей 70-80. Ці вже харчуються, старші діти, на суму 13 гривень 70 копійок. Що входить от в 13 гривень 70 копійок? Це входить сюди борщ, каша, котлета, салат і чай чи узвар. І даємо печиво, якщо там по меню, перспективне меню, і даємо дітям печиво. Котлета з м'ясом? Обов'язково. Заготовляємо тільки говяже м'ясо, можете скуштувати. А в Сусловецькій школі харчування в їдальні вдається здешевити завдяки власній городині, каже директорка. Нас всіх харчується 100% 90 дітей. Обід нас от за вересень місяць в середньому 8,50 9 гривень. Чому така низька ціна? Казалось би, треба 13,70 за державною установою. Ми маємо городик. Городик у нас маленький, але ми вміємо так гарно, компактно посадити і зібрати врожай. І так маємо свій столовий буряк, маємо свою моркву, маємо свою цибулю. І це в нас здешевлює. Картоплі батьки нам зносять. І за рахунок такої матеріальної допомоги, нашої конкретної, дитячої, учнівської разом, обробляючи город, ми здешевлюємо наш обід. Директор каже, матеріальна база школи гарна і на фінансування чи прояви неуваги не нарікає. Та не хлібом єдиним, хоча коли від голоду урчить у череві, ніяка наука в голову не полізе. І все ж діти відвідують навчальні заклади задля освіти, яка, як кажуть ініціатори освітньої реформи, має стати якіснішою. Тож, що ми побачили в навчальних закладах, які вже реформують? По-перше, мультимедійну дошку, з принципу роботи якої я особисто досі не знайома, а от учні Сусловецької школи вже знайомі, що й залюбки демонструють. Інформатика подобалась? Так. А зараз? Ще більше. І всі можливості цієї дошки ви вже вивчили? Ну, ще не дуже, бо в нас мало, небагато дуже уроків з інформатики. А скільки би хотілося уроків з інформатики? Ну, більше, 3. В тиждень? Так. Да. Не проти додати ще кілька уроків на тиждень і викладач інформатики, бо тепер, каже, і до уроків готуватися легше, і діти матеріал сприймають краще. От якщо брати 3D-графіку, це є основи програмування, і хто в майбутньому, можливо, діти захочуть бути програмістами, вони вже будуть мати основу, вони вже будуть знати, як це відбувається, і використовувати на практиці. Ну, як для вчителя це великий плюс, тому що можна створювати безпосередньо уроки, готувати і показувати вже дітям, використовуючи і відео в них, і презентації, і все, що тільки можна, можна об'єднати завдяки оцій лише одній дошці. Та комусь подобається інформатика, а комусь фізкультура. Зараз без інформатики взагалі можна прожити, як ти вважаєш? Ні. Тобі є комп'ютер вдома? Є. Скільки часу за комп'ютером проводиш? Ну, не дуже багато. Так чесно? Не дуже багато, я люблю футбол, займаюся, футбол бігаю. Фізичне виховання в цій школі також у великій пошані, бо про здоров'я та фізичний розвиток учнів теж слід дбати. Тоді ні сколіози, ні безупинні ГРВІ чи походи до окулістів не стануть правилом для школярів. Наша школа незвичайна з усіх шкіл громади. Насамперед вона відрізняється спортивним напрямком. Наша школа вирощує талановитих, обдарованих, гідних громадянин України. Найбільше ми займалися волейболом, легкою атлетикою і баскетбол. Іноді діти ще полюбляють грати в футбол. Тут виховуються майбутні олімпійці. Такий вислів прикрашає фасад дитячо-юнацької спортивної школи в Голоскові. Це вже Меджибіська ОТГ. Виглядає вона зараз гарно, і тільки посвяченим у таїнство дитячо-юнацького спорту в селах України відомо, що стоїть за цією хайністю. Скільки праці, зусиль і безумовно ентузіазму. Коли кілька років тому з Летичівської ідеї США сюди перейшов працювати тренер Юрій Мельник, споруда була, м'яко кажучи, в стані середньої важкості розкрадання нікому не потрібного клубу. Зупинити це вдалося, і не тільки зупинити, а й відбудувати та добудувати. Як, наприклад, оці кімнати для майбутнього гуртожитку чи готелю спортсменам, учасникам змагань або ж тренувальних зборів. А ще завезли 100 тонн піску для майданчиків пляжного волейболу, провели опалення, якого не було, та ще багато чого зробили. І тепер діти мають де займатися.
Саме головне завдання в нашій державі зараз – забирати чим побільше дітей з вулиці. Оце саме головне – і їх зайняти, щоб вони займалися фізичною культурою, спортом, щоб вони розвивалися. Незважаючи на цю головну тепер мету і завдання до ЮСШ, куди приймають усіх бажаючих у спортивні секції, тренерам вдається працювати і на спорт вищих досягнень. От, приміром, дівоча волейбольна команда. Школярки беруть участь у чемпіонаті України дитячої ліги. А таке досягнення, повірте, дається не кожній сільській команді. Коли ви приїжджаєте на змагання, де такі спортивні школи, де справді є відбір, або це спортивні ліцеї, або ще щось, не страшно з такими конкурентками грати? Інколи буває дійсно, що приїжджаємо, а там дійсно серйозні команди, але ми не лякаємось, тому що ми готуємось до цього, ми тренуємось, і ми, навіть якщо ми слабші, ми стараємось показати все, на що ми здатні. Тренери кажуть, мають чим похвалитися, але досягнення були помітніші, якби весь вантаж за дитячо-юнацький спорт не лежав на їхніх плечах. Хай би хоч трохи взялася допомогти й держава. Коротко і ясно. Якщо тільки держава на це подивиться, результати зразу ж зміняться. Тренер каже, місцева влада допомагає як може, і реформу територій відтак вважає прогресивним кроком. Погоджується з ним і голова ОТГ. Це от єдина реформа, одна з тих реформ, яку держава вдало проводити, її треба було провести ще давно. Тому що, якщо ви слухали уважно, брати всі бюджети сільських рад, у 2015 році було 10 мільйонів, а сьогодні вже за 9 місяців 60 мільйонів по виконанню. Ну це є різниця велика. В Одесі яка різниця, да? Да, ці гроші ви правильно використовуєте і вкладати. Робимо багато. А палкий прихильник децентралізації Сергій Яцковський наголошує, за складними термінами криються прості правила. Ми дуже багато чули таку розумну фразу, яка звучить як принцип субсидіарності. Насправді він означає дуже просто. Послуги найефективніші надаються в тому місці, де вони найбільш востребовані. Тобто вони повинні передатися на місця. І головне, разом з ресурсами, повноваженнями і можливостями громади отримали величезну відповідальність. А то, яким чином вони зможуть цією відповідальністю, цими ресурсами розпорядитися, ми будемо бачити кожний виборець на своєму місці. І на цьому мені настав час сказати всім до побачення. Дзвоніть номеру Хмельницькому 61 90 57, або ж мобільний 096 45 20 708. І нагадую, всі наші програми ви можете переглядати в інтернеті та залишати свої коментарі і пропозиції.